Попри те, що Чернівецька область найменша в Україні, бурхливі 90-ті залишили свій відбиток і там. Криміналу на Буковині не бракувало. Були і розборки зі зброєю, і побиття, і рекет. Та й, чесно кажучи, сьогодні такі події теж трапляються, бо йде боротьба за монополію над наркотрафіком і контрабандою. Ви на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім про те, хто кришував Чернівці та область у 90-х, та згадаю імена таких представників організованих злочинних угрупувань, як Віталій Білов, він же Білий, Євген Боршан, він же Пача, і, власне, не тільки їх. Організоване злочинне угрупування Віталія Білоуса, який згодом став Біловим і мав прізвисько Білий, займалося на теренах Чернівців і області рекетом у 90-х. Ця компанія молодиків у спортивному була однією з найвідоміших у місті і області свого часу. З-поміж іншого, банда прославилася тим, що пресувала місцевих підприємців. Люди Білова вимагали в них гроші, а якщо ті не погоджувалися, в хід ішли погрози. Мовляв, або плати, або недовго цілим ходитимеш. Пощастить, якщо виживеш. Той, хто міг зібрати потрібну зловмисникам суму, відкупався. Той же, хто цього робити не хотів або банально був не в змозі, бо не мав відповідних фінансів, був змушений платити. Платили, переважно в такому випадку здоров'ям. Як фізичним, так і психічним, а все тому, що банда займалася також шантажем. Також серед їхніх подвигів було і шахрайство. Та, що цікаво, на волі Білоус довго не пробув. У 1992-му він з братками вже традиційно прийшов вимагати кошти в працівників Калинівського ринку у Чернівцях. Просто там його і затримали правоохоронці. Те саме повторилося у 95-му. Знову суд і новий термін. Вийшов з в'язниці Білоус у 99-му. Подейкують, що за час, поки він сидів, правоохоронці добряче вивчили біографію бандюка і були готові висунути йому ще не одне звинувачення. Тож, опинившись на волі, Білий подався в біга і переховувався за кордоном. У 2002-му він повернувся в Україну, але оселився він на території одного з монастирів на Тернопільщині. Напевно, хотів бути під максимальним захистом, під протекцією самого Бога або що, я не знаю. Тим не менш, ви спитаєте, чи облишив цей чолов'яга свої кримінальні оборудки? Аж ніяк. На початку 2000-х кримінальний авторитет хотів підім'яти під себе контрабандистів, які курсували між Україною і Молдовою та нелегально перевозили тютюнові вироби. Але спроба не вдалася. Писали також, що люди цього бандюка охороняли Карапчівський спиртзавод у Чернівецькій області і транспортували продукцію, яку там розливали у пляшки. Тим не менш, сам Білоус видається чи не напівлегендарним персонажем, бо навіть його фотографії не знайти так просто. Та й останні згадки в медіа про нього датовані 2007-м. Писали, що на той момент банда вже розпалася. І перед тим, як ми перейдемо з вами далі до розборок про те, хто кришував Чернівці у 90-х і навіть у сьогоденні, я поділюся з вами цінною і корисною інформацією. Йдеться про український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Якщо вам знадобиться автоцивілка, туристична страховка, зелена картка для виїзду за кордон на авто або, в принципі, будь-яка інша страховка, тепер ви знаєте, до кого звертатися. Завантажуйте застосунок Hotline Finance або ж переходьте на їхній сайт. Тому я раджу звернути увагу саме на Hotline Finance. Все дуже просто, тому що страховку там ви можете оформити за 5 хвилин, а з промокодом KIT ви отримаєте ще й 10% знижки. Крім того, Hotline Finance отримає нового клієнта, а ми отримаємо нове замовлення від цього рекламодавця. Це означає, що ви матимете не тільки страховку, а ще й більше відео на цьому каналі. Стратегія він-він, або, як кажуть у нас, кіт-кіт. Відтак, однозначно рекомендую. Всі посилання, нагадаю, в описі під цим відео. Але вернімося до основної теми ролика. В інтернеті не так багато інформації про кримінальні Чернівці в принципі. Є дрібка про банду Білоуса загалом, про яку я вже розповіла, але також можна знайти трошки інформації про поплічників цього персонажа. Подейкують, що одним з них свого часу був ніхто інший, як нинішній чернівецький депутат Валерій Чинуш. Чинуш – одна з найвідоміших постатей у Чернівцях, а все тому, що він є одним з найбагатших містян. Наприклад, у 2020-му активи Чинуша в понад 10 разів перевищували доходи. Тоді він задекларував 180
150 тисяч гривень зарплати, але готівкою зберігав майже 200 тисяч доларів, понад 150 тисяч євро та 80 тисяч гривень, ще 2,5 мільйони гривень, 100 тисяч доларів та майже півмільйона євро готівкою задекларувала дружина Чинуша. Якщо ви, як і я, трошки позаздрили таким статкам, то напишіть про це у коментарях. Хоча, в принципі, дуже сильно заздрити не варто. Це ж погано, ми всі знаємо. Тим паче, що кошти Чинушу дісталися не просто так. Сьогодні він поважний депутат і успішний бізнесмен, але починав чоловік досить таки скромно. Народився Чинуш у 1962-му в маленькому селі Іванківці, що менш як за годину їзди на автомобілі від Чернівців. Замолоду закінчив ПТУ і потім працював провідником у поїздах дальнього слідування. Згодом влаштувався слюсарем-сантехніком, а потім покрівельником. За чутками ближче до 80-х-90-х зайнявся тим, чим в Україні тих часів не гребували займатися чимало інших – вліз у кримінал. В інтернетах пишуть, що він входив у банду Бєлова і відповідав за вимагання та збір данини з тих, хто працював на Калинівському ринку. Ми вже вдруге згадуємо цю точку, тому поясню. Калинівський ринок найбільший у Чернівецькій області і сьогодні входить в один із 7 найпотужніших ринків в Україні. Тобто займатися здирництвом там було вкрай вигідно. Задокументованих доказів такої діяльності Чинуша годі й шукати. Все це залишається на рівні переказів від місцевих, а також якихось чуток, які публікували деякі медіа. Тим не менше, є і беззаперечні факти. У 90-х Чинуш створив компанію «Надіна». Цей бізнес був зосереджений на поставці нафтопродуктів на автозаправні станції Чернівецької області. Мати справу з цією індустрією геть непросто, і люди з вулиці в такий бізнес не потрапляють. Та Чинушу вдалося не тільки увійти в галузь, а й міцно закріпитися. Знову ж, суто з тих даних, які можна знайти на теренах інтернету, ця компанія не славилася чистою бухгалтерією. Припускали, що її фінансисти вдавалися до фінансових махінацій на мільйони. Однак жодних кримінальних справ не відкрито, немає судових вироків, тому на 100% стверджувати, що саме так там все і було, я не беруся. Але становлення нового бізнесмена подобалося не всім. У 96-му і 97-му роках на чоловіка скоювали замахи. У нього стріляли. Втім, справу до кінця не довели. Обидва замахи закінчилися провалом для кілерів. Припускали, що прибрати Чинуша хотіли представники злочинного угрупування, яким чернівецький бізнесмен заборгував десятки тисяч доларів за нафтопродукти. Однак ані замовників, ані виконавців замахів правоохоронці так і не встановили. Це, до речі, дивно, як на мене, бо з того, що я читала, видається, що Чинуш мав зв'язки в державних силових структурах. Але маємо, що маємо. Оскільки замахи виявилися невдалими, Чинуш продовжив розбудовувати бізнес. У другій половині 90-х він приватизував туристичний комплекс «Буковина», що розташовується неподалік центру Чернівців. Казали, ніби приватизація була нечесною, ніби на інших охочих стати власниками туркомплексу тиснули люди, наближені до Чинуша, і ті вимушені були зняти свої кандидатури. Так чи інакше, переміг у цьому приватизаційному змаганні саме Чинуш, і з роками за його господарювання комплекс «Буковина» перетворився на 4-зірковий готель. На початку 2000-х Чинуш став депутатом Чернівецької міськради. І, що цікаво, був заступником голови комісії з розподілення оренди і приватизації землі. У 2006-му він намагався стати депутатом Верховної Ради від партії «Наша Україна», але не вийшло. А якщо з великою політикою у Чинуша не склалося, то його бізнес-імперія рок за роком ставала все більшою і все успішнішою. У неї з часом увійшли 2 бізнес-центри, ресторан, фермерське господарство та низка інших бізнесів. Цікаво, що Чинуш завів тісні бізнес-зв'язки з Софією Павлюк, донькою Іллі Павлюка. Ілля Павлюк – це колишній помічник нардепа Ігоря Калєтніка у 2007-2011 роках. У часи, коли Україною правив сумнозвісний Янукович, його називали королем західної контрабанди. Тим не менш, яких би зв'язків Чинуш не мав, і що би про нього сьогодні не писали, офіційно чоловік чистий перед законом. Жодної судимості. Вважайте, це живий приклад для наслідування. Також я бачила в інтернетах інформацію, що нібито одним з тих, хто кришував Чернівці і Буковину загалом, був Віктор Король. Він народився у далекому 1948-му. Починав як токар на Чернівецькому машинобудівному заводі. А після того, як відслужив в армії, вступив до Львівської школи міліції, а потім до Київської вищої школи Міністерства внутрішніх справ Радянського Союзу. Також був слухачем Академії МВС Радянського Союзу. Так, це було ще за тих
золотих радянських часів у 70-80-ті. Король тривалий час працював в управлінні внутрішніх справ Чернівецької області, аж поки не дослужився у 96-му до заступника міністра внутрішніх справ України і начальника кримінальної міліції. Того ж року став начальником податкової міліції. В принципі, не дивно, що короля називають тією людиною, яка пов'язана з криміналом, бо настільки, наскільки в Україні недолюблюють податківців, тут мало кого недолюблюють ще. Тим не менш, і на цьому король не зупинився. Він пішов у велику політику. У різні роки входив у партії «Наша Україна» Віктора Ющенка та у блок Петра Порошенка. Насправді, сторінка на Вікіпедії цього пана виглядає як дошка пошани. Суцільні звання, нагороди, абсолютно нічого кримінального. Однак в інтернетах загалом, посилання я вам залишила в описі під відео, пишуть, що він і торгівлю людьми покривав, і допомагав кримінальним авторитетам, як то кажуть, відмазати від відповідальності їхніх людей, і нібито всі його політичні кампанії фінансувалися з коштів організованих злочинних угрупувань, з лідерами яких він був у добрих стосунках. Але є але. Кримінальних справ, за якими прослідували діяльність короля, немає. Тим паче немає судових вироків. Тому все, що пишуть, наразі можна вважати не більш як чутками. Чи вірите їм, вирішуйте самі. Я ж скажу так. 90-ті у Чернівцях минули не остаточно. На щастя, моя котяча банда все ще на плаву, боже, і не робить нічого кримінального. Хіба що тета мене кусає, а ще краде ваші серденька своєю красою. Якщо вам подобається відео на цьому каналі і ви хочете підтримати вихід нового контенту, завжди рада вашим донатам. Є опція закинути гроші на Монобанку, є Buy Me a Coffee, а також можете підтримати через YouTube спонсорку. Всі лінки для охочих підтримати канал залишу в описі під цим відео і в першому коментарі. У 2020-му в місті відбулася стрілянина. Інцидент трапився у суботу, 4 квітня, на вулиці Воробкевича, близько 13 години. Тоді на стоянці припаркувався чорний автомобіль Toyota. З нього вийшли двоє чоловіків і попрямували на зустріч третьому. Через кілька секунд з припаркованого трохи далі білого Мерса пролунали постріли. Після цього чоловіки розбіглися, та один з них схопився за живіт і впав. Трохи згодом двоє інших учасників події затягли його на заднє сидіння Toyota чорної і поїхали геть. Пораненого доправили в лікарню. Пізніше в поліцію зателефонував диспетчер служби 103 і повідомив, що в медзаклад привезли чоловіка з вогнепальним пораненням, люди з автоматами в руках. Дивно, але зброя не допомогла. Медики так і не змогли врятувати новоприбулого пацієнта. В нього були пошкоджені нирка, печінка і жовчний міхур. Автомобіль Mercedes-Benz Vito, з якого стріляли, невдовзі спалили на сміттєзвалищі під Чернівцями, де його і знайшли правоохоронці. А кулю того дня спіймав 33-річний місцевий мешканець Євген Боршин, відомий у кримінальних колах під прізвиськом Пача. Якщо вірити інформації, яку поширювали журналісти з посиланням на Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції України, то Євген, він же Пача, був лідером угрупування, яке на території Чернівецької області та міста Чернівці намагалося повністю монополізувати весь наркотрафік і ринок збуту наркотиків. Хоча чому намагалися? Зі смертю Пачі, в принципі, у банді міг змінитися хіба що лідер. Злочинні угрупування просто так, як правило, не зникають. Тому я припускаю, що боротьба за наркотрафік триває і досі. Також в інформації поліції було вказано, що група Пачі спеціалізується на вимаганнях, розбійних нападах, пограбуваннях, викраденнях та іншій незаконній діяльності. І тут Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції дійшов наступного висновку, що Пача, цитую, мав конфлікти з іншими особами, які впливають на криміногенну обстановку в регіоні. Тоді в медіа поширили кілька версій того, хто і чому вирішив прибрати Пачу. Перша версія зводилася до того, що до цього причетний кримінальний авторитет з Сум, який останнім часом мешкав у Чернівцях. Це чоловік на ім'я Андрій Грек. Судячи з усього, Грек також займався наркобізнесом і вимаганням. На фоні бажання захопити якомога більше між Греком і Пачею виник конфлікт інтересів, скажімо так. Журналісти з посиланням на власні анонімні джерела писали, що Пача і Грек час від часу погрожували одне одному фізичною розправою та підпалювали автівки людей, які входили в їхнє оточення. Друга версія, що була озвучена, зводиться до того, що у Пачі виник конфлікт
конфлікт з кримінальними авторитетами зі Львівщини. Підозрюване злочинне угрупування зі Львівської області займалося контрабандою, і Пача вирішив захапати цей бізнес собі. Але не захапати в тому сенсі, що він хотів особисто возити контрабанду. Ні, він хотів збирати з них данину і стати такою собі кришею. В принципі, класична схема роботи у 90-х, але чомусь бачимо ми її прояви у 2020-х. Маємо, що маємо. Тим не менш, львівській банді це не сподобалося, а фінал історії ви вже знаєте. Третя версія каже про те, що у Пачі був серйозний конфлікт з Олександром Єремійчуком на прізвисько Слон. Чолов'ягу в медіа називали смотрящим за контрабандою на Буковині. Оскільки дах Слона у вищих ешелонах влади став здавати свої позиції з приходом до президентського крісла Зеленського, Пача нібито вирішив забрати цей бізнес собі. Але фінал історії показує, що йому це не вдалося. І четверта версія, яку висували в медіа, розповідає нам про конфлікт банди Пачі з іншою впливовою групою на Буковині. Це так званий клан Загурського Мирного. Іван Мирний – це колишній заступник керівника Чернівецької міліції, а Загурський – це прізвище часів 90-х Миколи Клима. Він нібито був лідером організованого злочинного угрупування на Буковині, в яке входило до 30 осіб. Ці люди, за даними медіа, спеціалізувалися на рекеті і замовних вбивствах. Дивина, але справу про вбивство Пачі таки взялися розслідувати. Підозрюваних затримали вже у квітні 2020-го, тобто в тому ж місяці, коли і сталася стрілянина. А в лютому 2021-го навіть оголосили обвинувальний вирок. Вбивцями назвали кілера Олега Муху та Віталія Григорківа на прізвисько Сліпий. Їм дали 13 і 12,5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, суд ухвалив стягнути з обвинувачуваних 300 тисяч гривень. Ці кошти, відповідно до вироку, пішли вдові Пачі. Так, цей кримінальний авторитет був одружений. Ані Сліпий, ані Муха своєї провини так і не визнали і заявляли, що всі показання давали під тиском з боку правоохоронців. Однак слідство встановило, що напад вчинили саме вони. Тим паче з'ясувалося, що зброю зловмисники викинули у водойму біля села Луковиця у Чернівецькій області. Це був мисливський карабін СКС, обладнаний оптичним прицілом та глушником. Також правоохоронці з'ясували, що замовником вбивства, скоріш за все, є вже згаданий сьогодні Андрій Грек. Він був фігурантом першої версії про те, чому ліквідували Пачу, і цю версію я озвучувала коротенько трошки раніше. Крім того, Грека побив чи то сам Пача, чи то його люди у 2019-му, і це підлило мастила у вогонь. Схоже, Грек прагнув не лише прибрати конкурента, а й помститися. Врешті Андрію Греку висунули підозру у цій справі і оголосили в міжнародний розшук. А все тому, що чолов'яга, ймовірно, переховується на території Чехії. Ось такі історії котовсики. Пишіть, що ви думаєте про кримінальні банди 90-х з Чернівців, а також про кримінальні банди з Чернівців сьогодення. І, звісно, що розповідаєте у коментарях, кого ще зі зловмисників тих часів буремних ви знаєте. За класикою, якщо хочете підтримати канал, лінки знайдете в описі під цим відео, але вподобайка, коментар і підписка від вас обов'язкові. На знак подяки раджу вам подивитися інше відео, яке вже є на каналі. Воно про банду перевертнів у погонах, а саме про банду Гончарова. Це були міліціонери, які викрадали, катували і вбивали людей. Інколи тому, що ті їм не подобалося, а інколи на замовлення. Тисніть на картку, яку я вам залишила. Побачимося!